Політична партія «Пропозиція» представила команду, з якої йде на місцеві вибори, які відбудуться 25 жовтня. Представники політсили кажуть, не представляють інтереси ані влади, ані опозиції. Головне завдання – відстоювати права місцевого самоврядування. Партія «Пропозиція» представлена у 21 області України, зокрема і у Житомирській. Один із співзасновників партії – мер Житомира Сергій Сухомлин. Каже, у представників «Пропозиції» є необхідний досвід і розуміння того, що потрібно зробити для вирішення проблем у громадах. Вибори, які будуть в жовтні, що вони принесуть в країні? Чи знов до влади прийдуть політичні партії, які кожен рік при прийняття бюджету будуть голосувати за недостатність фінансування медичним працівникам в Житомирі чи в Чернівцях, будуть голосувати за недостатність фінансування по заробітній платі в Дніпрі чи в Харкові? Чи прийдуть ті люди, які розуміють проблеми місцевого самоврядування? Кожна громада, маленька, велике місто, набагато краще знає, що їй потрібно. І ніякий Київ, Київ в плані Верховної Ради і Кабінету міністрів, не знає, що даний час і завтра буде потрібно цієї громаді. З його слів, Житомир та Дніпро вже не вперше об'єднуються, аби представляти інтереси громад. І майже 20 років тому заснували Асоціацію міст України. Дніпро і Житомир, фактично, два міста були першими, які заявили про створення цієї партії. Знаєте, на минулому з'їзді до мене підійшла людина, яку я дуже-дуже поважаю. Це перший мер міста Житомира, Мельниченко Віталій Григорійович. І він сказав наступне: ви знаєте, ви навіть не знаєте, є Асоціація міст України, яка об'єднує на даний час вже фактично біля 1000 громад, яка захищає місцеві інтереси місцевих громад. І Житомир і Дніпро були співзасновниками, першими співзасновниками Асоціації міст України. Ми не знали про цей факт, але колесо історії, воно повторюється історія. І це, мабуть, знак. Пропозиція – це насамперед партія професіоналів, патріотів, успішних людей, яким довіряють, зазначає депутат Житомирської міської ради Тетяна Онопрієнко. За 5 років під час своєї каденції депутатський корпус прийняв важливий документ – стратегію розвитку нашого міста. Але для того, щоб цей документ, положення цього документа не залишилися просто на папері, нам потрібні люди, які будуть втілювати цю стратегію в життя. А для цього потрібні люди-професіонали, люди-фахівці в різних галузях, люди з великим серцем насамперед і з високими моральними принципами, які дійсно переживають за розвиток нашого міста, за кожного житомирянина. Представники політсили наголошують, робитимуть все, аби влада почула голос місцевих громад. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир Інфо. Дізнавайся новини першим.